Що, на вашу думку, повинні робити народні депутати у Верховній Раді? Які їх обов'язки? Ключове слово – робити. Слуги народу, от реально нам мають, ми їх так якби наймаємо на роботу, правильно? І от вони мають щось робити так, щоб у нас рівень життя покращився. Працювати і думати за людей, а не тільки за себе. Займатися законотворчістю. І тільки? Безумовно, і тільки. Це їхня перша і основна функція. Відстоювати наші права, як нашої області, мені здається. Не можу помилятися. Да, все ж таки ключовим, якби навіть не вимогою, проханням, це було б спілкування з простими громадянами, чи наживо, чи через онлайн-петиції. Але щоб дійсно було в громадян таке відчуття, що вони можуть бути почутими і можуть поговорити напряму з тими, хто приймає рішення вже там, в Верховній Раді. Що ж насправді повинні робити народні обранці, крім того, що голосувати за законопроекти? Ну, по-перше, при написанні цих законопроектів вони повинні перш за все зважати на прохання та пропозиції саме виборців свого округу. По-друге, вони повинні сприяти вирішенню проблем свого округу не тільки петиціями або депутатськими запитами, але і, будемо так казати, вибиванням державних коштів саме для вирішення цієї проблеми. Також народні обранці повинні сприяти налагодженню містка порозуміння між місцевою владою та жителями. Знову ж таки, консультування у приймальнях не повинно зводитися тільки до юридичних консультацій. Це може бути економічна або будь-яка інша консультація. Ну і, звичайно ж, не варто забувати про право першочергового доступу до кабінету будь-якого чиновника або керівника приватної фірми, власне, усіх тих приміщень, куди людям, які повинні і хочуть вирішувати якісь проблеми, не завжди відкриті двері. Якщо говорити про загальноукраїнський контекст, то наші депутати-мажоритарники відзначилися в загальноукраїнському моніторингу. Вони посідають перше місце за відвідуваністю від усіх мажоритарників областей. 93% відвіданості – це показники наших мажоритарників. Рекордсменом з написання депутатських запитів є народний депутат від 203-го виборчого округу Тимофій Тимофійович – 60 запитів, Іван Рибак – 56, Максим Бурбак – 20 і Микола Федорук – 3 запити. Я знаю, виступаю або готую законопроекти тільки по тих питаннях, в яких я вважаю себе фахівцем. Що стосується роботи, які найважливіші, можливо, законопроекти, які прийняті, це, звичайно, закон про добровільне об'єднання громад. Є низка законопроєктів, які стосуються безпосередньо ситуації в Чернівецькій області, як то, до прикладу, ситуація з гравієм, який ми знаємо, що нещадно вибирається, а саме і питання, які можуть покращити діяльність екологічної інспекції і питання впливу на цю ситуацію. Будучи народним депутатом Верховної Ради України, Григорій Тіміш зареєстрував 13 законопроєктів. Є законопроєкт, який стосується перспективи запровадження Європейським Союзом безвізового режиму для України, виконання плану дій з лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України, а також покращення механізмів транскордонного співробітництва. Максим Бурбак, вже у парламенті нового скликання, ним було зареєстровано 26 законопроєктів, 6 з них – власні законопроєкти і 20 зроблені у співавторстві. Я беру всіх співрозробників для того, щоб його доповіли на засіданні фракції, для того, щоб була підтримка в сесійній залі. І ніхто не бореться за титул, скільки я написав. Нам головне – результат, щоб законопроєкт було прийнято в сесійній залі. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».